Шановна екзаменаційна комісія, до вашої уваги представлена дипломна робота на тему програмне забезпечення для управління магазином. Об'єктом роботи є процес обліку документів та замовлень у сфері торгівлі. Предметом роботи є програмне забезпечення для управління магазином. Метою роботи є розробка програмного забезпечення для покращення якості роботи працівників в сфері торгівлі за допомогою інструментарію для контролю та обліку товарів та іншого, також допомога у оформленні замовлень. До роботи були поставлені наступні завдання. Дослідити проблеми використання систем управління у сфері торгівлі, проаналізувати вже існуючі аналоги, визначити вимоги до розроблюваного програмного застосунку, спроектувати програмне забезпечення для управління магазином та програмно реалізувати застосунок. На даному слайді представлена порівняльна таблиця вже існуючих аналогів. Для аналізу були взяті дві програми – Uniper Retail та Z-Store. Перше, на що було звернуто увагу, це економічна складова, а саме ціна продукту та вимоги до системи. Uniper Retail є не безкоштовним, а для його роботи потрібен спеціальний посттермінал. Z-Store, навпаки, безкоштовний і працює в браузері. Це дуже сильно зменшує вимоги до системи, але прив'язує до постійного з'єднання з мережею. Обидві програми вміють виконувати контроль за товарами. Інтерфейс у обох програм зручний, але у Z-Store він найзручніший. Також обидві програми вміють працювати з хмарними технологіями. Через великий функціонал обох програм, місцями навіть надлишковим, користувачу потрібно буде більше часу для того, щоб навчитися роботи з ним. На даному слайді представлена порівняльна таблиця мов програмування. Для виконання роботи було обрано мову програмування C-Sharp. Через високу швидкість роботи, нескладний синтаксис, підтримку фреймворку .NET та високу стабільність. Для визначення функціоналу програмного продукту було визначено основні потреби і функціонал для користувача. Для цього було створено сценарій роботи користувача за допомогою діаграми прецедентів, яка представлена на даному слайді. Функціонал системи на даному слайді представлений функціонал системи у вигляді діаграми. База даних була створена за допомогою системи управління бази даних Microsoft Access. Вона має 5 таблиць зі зв'язками один до багатьох. При роботі над програмним продуктом було проведено тестування на надійність та стабільність системи, а також якісне тестування. Якісне тестування було проведено з наступними критеріями, а саме функціональність, надійність, практичність та продуктивність. Отриманий програмний продукт повністю пройшов тестування та готовий до роботи. Перейдемо до висновків. Проаналізувавши проблеми та тенденції у сфері торгівлі, провівши аналіз вже існуючих аналогічних програмних рішень, були сформовані вимоги до створюваного програмного продукту, його функціонал та направленість на конкретний тип підприємництва, такого як мала роздрібна торгівля. Розроблено структуру функціоналу програмного застосунку, на основі якого було виконано всі поставлені задачі. Розроблена програма має простий та зрозумілий користувацький інтерфейс. Програма зручна для використання, роботі з нею легко навчитись. Система протестована з різними критеріями, в результаті чого отримано стабільну, готову до роботи програму. Розроблений продукт реалізував всі поставлені задачі дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра. Шановна комісія, доповідь завершено. Дякую за увагу.